ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить у студії Юлія Санак. Перемир'я встановили, тиші немає. В перший же день режиму всеосяжного припинення вогню місія ОБСЄ зафіксувала понад 100 порушень. Окрім обстрілів, 21 вибух. Усі випадки зареєстровані в Донецькій області. Спостерігачі також повідомили про використання безпілотника в районі Золотого та Петрівського. А на тимчасово окупованій частині Луганської області не відведено озброєння. Також російсько-окупаційні війська обмежували спостерігачів у свободі пересування. Українські військовослужбовці дотримуються умов перемир'я. Тим часом Офіс Генерального прокурора розпочав кримінальні провадження за фактом участі 15 іноземців у збройному конфлікті на Донбасі. Із 2014 року щонайменше троє громадян Киргизстану, 5 громадян Боснії та Герцеговини та 7 громадян Бразилії воювали на боці бойовиків. Півдня в облозі. У Луцьку заблокували міську раду. Близько сотні протестувальників майже 5 годин не випускали із сесійної зали очільників міста. Все через конфлікт довкола центрального ринку. Цього разу підприємці та учасники АТО, які вирішили підтримати продавців, вимагали вибачень за публічні образи від представників муніципальної варти міста. Кажуть, чиновники називали тітушками учасників бойових дій, які охороняють базар від знесення. А ще вкотре вимагали вирішити питання перенесення ринку через суд, а не бульдозерами, як це було у лютому. Біля сотні пікетувальників учора блокували сесійну залу. Близько 8-ї вечора заступника та виконувача обов'язків міського голови зрештою відпустили. Це недопустимо як працівнику структурного підрозділу міської ради. Якщо вона собі може це дозволити, вона повинна повести заступника. Нагадаємо, конфлікт у Луцьку довкола центрального ринку триває вже півроку. Місцева влада вирішила знести торгові ряди, переконують їм не місце попід стінами старовинного Луцького замку. Базар розлякує туристів. Інтенсивність пандемії коронавірусу не залежить від пори року, заявили Всесвітні організації охорони здоров'я. На відміну від звичних досі вірусних хвороб на кшталт грипу, причина у тому, що коронавірус передається під час тісного контакту. Експерти наголошують, поширення коронавірусу немає сезонних коливань. Це одна велика хвиля, яка буде то посилюватися, то слабшати, незалежно чи на дворі літо, чи зима. Загалом за час пандемії у світі COVID-19 вже інфікувалися майже 17 мільйонів людей. Померли понад 660 тисяч. Одужало набагато більше – майже 10,5 мільйонів. Український парламент оновився, помолодшав і став більш дисциплінованим. За даними громадської мережі «Опора», Верховна Рада 9-го скликання порівняно з попереднім складом парламенту оновилася на 80%. Середній вік депутатів знизився, а от представництво жінок у ній збільшилося на 9%. Народні обранці цього скликання прогулюють майже вдвічі менше. За перший рік роботи лише 6 депутатів пропустили понад половину засідань. Уперше в історії України в Верховній Раді з'явилася так звана монобільшість, коаліція з однієї фракції «Слуга народу», до якої увійшли 248 нардепів. Оголошено номінантів премії «Еммі». Це телевізійний аналог «Оскара». 72-га церемонія відбудеться 20 вересня. У зв'язку з пандемією не виключено, що вона пройде онлайн. Вестиме церемонію американський шоумен, продюсер і сценарист Джиммі Кіммел. Загалом 10 номінацій у категорії «Кращий драматичний серіал», кіносаги «Корона», «Розповідь служниці», «Краще телефонуйте Соло», «Озарк», «Вбиваючи Єву», «Мандалорець», «Спадкоємці» і «Дуже дивні справи». Кращим комедійним серіалом може стати «Стримай свій ентузіазм», «Мертвий для мене», «В кращому світі», «Біла ворона», «Метод Коміскія», «Дивовижна міс Мейлс», «Шіц Крик» або «Що ми робимо у тінях». За перемогу в категорії короткометражних серіалах змагатимуться «Вартові», «Місіс Америка», «Неймовірна», «Неортодоксальна» і «Всюди тліють пожежі». Салон свого майбутнього «Зорильота» представила комерційна космічна компанія Річарда Бренсона «Virgin Galactic». У таких умовах клієнти компанії, туристи та науковці мандруватимуть у космос. У салоні 6 пасажирських крісел із вуглецевого волокна та алюмінію. Вони можуть змінювати кут нахилу, аби можна було краще роздивитися космос у 12 ілюмінаторів. Інформацію про політ даватимуть на персональні дисплеї, вмонтовані у крісла. Крім того, політ документуватимуть 16 відеокамер, вони ж робитимуть знімки. Деякі з них туристи ж можуть отримати одразу після польоту.